Окупанти готуються до оборони на Луганщині. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай в етері телеканалу «Еспресо». За його словами, українським захисникам доведеться тяжко битися за область, адже фактору несподіванки, як на Харківщині, вже не буде. Ворог закопується та стягує війська. Не буде такого фактору несподіванки, як в Харківській області. Вже вони стягують війська в Сватово, в Троїцьке, зариваються і готуються обороняти. Але з людьми катастрофа, тому що вони щось закінчуються, і вони, ми всі бачимо, багато відео зараз є, вони вже не цураються тим, що просто їдуть по закладам, де утримуються якісь злочинці, і там вже впряму набирають у свої підрозділи солдат.